Вам відробити це не вам нічого собі давати. Нічого, ми хотіли вам тут подарунок робити. У нас дві неділі ходять керівники. І це на дві-три трембічути і роги, ще з рогами разом. Це у Різдвіні свята. Це разом з рогами трембічути і колідують. Колідують перед хати, потім господи оцього в хаті. Ну, буває, це є, що, ну, є, що ході скоро, то ж поколідують з хати в хату, а є, що забави, ну, чи собі колінники, так називається колінники. І там запрошують. Родину, гості. Це скрипкою все, з музикою? Скрипкою, так. Колідую скрипкою. Тільки чоловіки, так? Так. Робочі. Це ви так, аби пусто не сидіти, що одяг є собі, трохи косили, трохи погодили. Це дивіться, як багато я люблю цього роботи. Це все таке. Була вона. Була вона. А ви будете її пасти? Так, я десь спускаю по трохи, але то вона. Ми тиждень не було на дворі. Не було полем і спускати її. А вона буйна така, що... Буйна, так? Так. А ви можете її втримати? Втримую. Потрохи, але треба тримати. Треба буде вже брати у копці, возити трохи. Я коло поралу не вивалив, вона так піска коло то риків, то дуба. Так, вона вже мені спокійніша. Так, вже має, так. А у чаре, то... Вона, і я завів зразу, що вже так не пускала. Діді, прадіди пережили тут, що це ще й прадід, ну, мій, татів дідо ще жив, а потім вже дідо мій, вже це татів тато, потім вже тато з мамою
То була одна кімната та й коридор просто лиш. Угу. А потім вже це вже тато, як став хазяїном, то вже цю кімнату добудував. Так, щоб було дві кімнати. Бо була лише одна вікна, просто так, кімната. Так, ти маленькі всі такі вікна, ти одна кімната. Вже, коли вже тато женівся навіть другий раз уже, бо з першу жінку вони ще жили так в цій кімнаті. Ага. А вже коли женівся другий раз, вже моя мама була. Ага. У нас вже було троє, то вони вже почали казати, нам вже тісно. І вже будував друг. Я вже тоді добудував цю кімнату, ти так вже собі, але ніби під такий стіль цей давній, що не так вже зробили. А ми також жили разом в одній хаті, також в Кіргаті, там тато з мамою, всі разом там. Ну, дві, не знаю, скільки там у нас було. А потім, як вони вже добудували хату, то всі розійшлися і нікому хати не треба було. Ну, то так, ну, все так. Робиш, аби, думаєш, щоб було, а там уже як Бог дасть. Воно треба, це не треба. Тому так на цей тимчасовий період, що вже є. А зараз вже як це помер, то все, це як казали. Лише так руки, бо нічого з собою не візьмеш. На тимчасовий період. Так, лише одяг і все. Краще виходить, ніж мені. А я кажу, Юра, не може так бути. Бо я... А брат, це є вирішальний, самовирішальний між нами. Він є вчитель нами. Я так можу сказати. Він мене заставляв, бо я не дуже хотів грати. А він каже, ні, маєш. І мене внущався. А я йому тепер дякую.